Довгий чубчик, кучері, коротка стрижка і яскравий колір. Як зачіска може впливати на наше життя? Ще більше уваги, ще більше якогось бажання зі мною поспілкуватись, познайомитися. Яким має бути волосся, щоб досягти успіху в кар'єрі? І як за допомогою зачіски змінити особисте життя? Киянці Дарії 30 років. Вона професійна акторка, знімається в серіалах та кіно. Тож зміна образу для неї – звична річ. За останній рік я була чорна, біла, руда, лиса. І навіть в мене вдалося відростити каре. Зачіска і колір волосся Дарії завжди залежали від її настрою. Якщо він поганий, настав час змін. Насамперед – кольору волосся. Але й цього може бути недостатньо. Якщо я міняю колір і я думаю, що щось не до кінця я змінила, я міняю повністю зачіску. Але чи може нова зачіска змінити життя? Стилісти запевняють, що так. На собеседованнях теж смотрят і конкретно оцінюють определенний внешний вид, як чоловік себе веде. Улюблений образ Дарії – це коротке та біле волосся. Жінка переконує, щойно зробила таку стрижку, яка акторська кар'єра пішла вгору. Ролі до мене також поступають більше, тому що від цього, від внутрішнього мого стану, мої проби, які я записую, самопроби вдома, вони більш впевненіші. Та й це ще не все. Жвавішим стало й особисте життя Дарії. Мені дуже легко, коли у мене немає волосся, від цього мене навіть так плечі розплавляються. І я дуже себе почуваю з коротким волоссям, наче я така королева, така секс-бомба. То невже секрет життєвого успіху просто в зачісці? Неймовірно, але зачіска, колір волосся і зовнішній вигляд загалом людина створює насправді не для себе, кажуть психологи. Зміни для оточення – це спроба заявити про свій статус, амбіції та бажання. Все, що стосується собственної внешності, ми пишемо текст о себе. Ми створюємо такий буквально в смислі текст, який інші люди зчитують. Такі зміни мотивують людину проявити свої найсильніші риси в роботі та спілкуванні, відчути себе більш впевненим. Ранок з Україною дізнався, які образи цього літа будуть у тренді і допоможуть відчувати себе, як то кажуть, на коні. Довгі чубчики з проділом у центрі в стилі 70-х. Або ж короткі стрижки, як у 80-х. Цього літа в моду повертається епоха диско, кажуть стилісти. На цих коротких стрижках можна використовувати, звісно ж, якісь цікаві. З однієї сторони, коротка стрижка, вроді би, це по типу мужських, але коли включаються такі пастельні оттінки, вони роблять їх м'якші, вони більш жінственні. Ну і куди ж диско без пишних кучерів? Кучеряшки такі в стилі диско, більш мелкі, це 70-80-ті роки. Ну, для більш смілих, це дійсно тренд не тільки у жінок. А ще темні та сірі відтінки і хороший настрій та впевненість гарантовано.